Все, що є протитанкове озброєння, все, що є в десантно-штурмових військах, всього ми працюємо. На даному сюжеті у вас показано, що ми працюємо з СПГ. Пропалює броню БМП-1, БМП-2, також пропалює гусенічну техніку танка. Розбиває гусінь, збиває каток і танк зупиняється. Після цього, коли танк зупиняється, далі вже другі розчети, які є у нас на взводі, вони теж розміщені. Наприклад, цей розчет, він витягує противника, танк противника на себе, а два розчети, які заховані справа-зліва, працюють вже, коли перший розчет спрацював, підбив танка, другий розчет знищує цей танк, який виїжджає на нас. Були випадки, коли у нас розчети з СПГ знищували дві бойові піхоти машини, виїхали. Це було у місті Рубіжному, вони знищили з СПГ. Також був у мене розчет, який знищив два танки з Корсара. От, і один розчет з Фагота не знищив, а підбив танка, і в подальшому вже піхота знищувала його з РПГ, до кінця спалили. Особисто я з розчетом в Рубіжному з будинка спалили танк, який виїжджав на нас. Протитанкісти стають фахівцями не зразу. Для цього треба дуже пройти великий шлях, щоб навчити військовослужбовця, оператора, старшого оператора, навідника, командира гранатометного відділення навчити, щоб він працював з СПГ, з Корсара, з Фагота. Як то кажуть, тяжка праця, але наші хлопці дуже швидко це все опановують. От, у нас молоде поповнення. За неділю ми опанували повністю СПГ. Хлопці вміють його вивіряти і стріляють чітко в ціль. Також з Фагота чи з Корсара там чуть-чуть довше проходить на протязі двох неділь ми їх навчали, також через дві неділі хлопці можуть йти і виконувати своє бойове завдання. Ви протитанкіста повинен бути холодний розум і гаряче серце.